А в Харкові в одній з квартир багатоповерхівки у пожежі загинув 60-річний господар. Близько 6 ранку мешканці повідомили про загоряння у квартирі на 11-му поверсі. Пожежу оперативно ліквідували, однак врятувати чоловіка не вдалося. Зайнялося у кімнаті на площі 4 квадратні метри. Горіли речі домашнього вжитку та непотріби, що власник квартири зносив додому звідусіль. За попередніми даними, причиною цієї пожежі стало необережне поводження з вогнем.